Покровський районний суд Дніпропетровської області виніс вирок п'ятьом причетним до вбивства Катерини Гандзюк. Найсуворіше покарання отримав організатор нападу Сергій Торбін – 6,5 років в'язниці. Микита Грабчук, який облив жінку кислотою, сяде на 6 років. Ще трьом посібникам дали по 4 і 3 роки. Усі вони – добровольці, учасники війни на Донбасі. У суді зазначили, на початку липня минулого року Торбін отримав замовлення на Катерину вартістю 4,5 тисячі доларів. До виконання залучив інших підсудних, пояснив, що Гандзюк – сепаратистка і корупціонерка. Після нападу гроші розділили між собою. Провину визнають і з рішенням суду погоджуються, оскаржувати не планують. Імена замовників на засіданні не назвали, проте у справі залишаються ще троє підозрюваних – Павловський, Мангер та Левін. Я нагадаю, Катерина Гандзюк – херсонська чиновниця та активістка, яку облили сірчаною кислотою торік, 31 липня. Від опіків жінка згодом померла у лікарні. Все мало бути по-іншому. По якому? По-іншому. Як мало бути? Ну, ми повинні були провчити сепаратистку, повинні були провчити корупціонерку, людину, через яку йшли потоки грошей, з якими ні міліція, ні СБУ, ніхто не міг справитися. Тому пішли на такий крок. Цими особами було ініційоване питання про укладення угоди, і у зв'язку з тим, що вони повністю беззастережно визнали свою вину, розкаялися у вчиненому, сприяли у розслідуванні даного кримінального провадження, дали визнавальні показання та викривальні стосовно інших осіб і потерпілі. Усі потерпілі дали свою згоду на укладення угоди, тому і було вирішено укласти угоду.